Ну, я скажу так, з партією «Свобода» ми абсолютно, ще раз, ми не входимо в ніякі протиріччя, ми ні з ким не конкуруємо. Наша діяльність була відкритою, і всі партії про це знали. Нам, на жаль, ну, так само можна спитати про «Батьківщину». Вона, на жаль, ну, не відреагувала. Але ми не маємо ніяких претензій. Щодо партії «Свобода», ми вважаємо, що партія «Свобода» є з нами, оскільки наш оргкомітет є основною базою, складовою частиною оргкомітету, який видно, є розпорядження голови Львівської обласної ради Панкевича. Засідання оргкомітету велике, яке відбилося в сесійній залі Львівської обласної ради, там були присутні депутати і керівники партії «Свобода». Тобто ми знову ж, ми не збирали якихось підписів, хто на нас ходить. Ми вважаємо, що ми разом. Однак нам трохи дивно, що «Свобода», окрім загальних заходів, які є заплановані в програмі Львівської обласної, Львівської міської ради, зараз анонсує свій захід, який повинен відбутися о 18 годині у середу. Ну, ми спостерігаємо за цим, очевидно, ми не збираємося там якось протидіяти, але така позиція зараз в нас є, що ми не до кінця розуміємо, що «Свобода» буде робити о 18 годині. Тобто «Свободівці» з вами не узгоджують? Ну, цю, як мінімум, цю річ вони не узгодили. В інших речах у нас були якісь достатньо порозуміння і узгодження. В тому числі загальну програму ми узгоджували безпосередньо з... Ну, остання нарада була, це був Петро Колодій, це був Панкевич, це був Андрій Халявка від «Свободи», і ми остаточно випрацювали всі заходи, якби їх затвердили. Після того з'явився цей захід уже поза рамками нашої цієї домовленості.